Шановні колеги, ми продовжуємо нашу роботу нашої конференції. І я хочу надати слово Ірині Тихонковій, яка вчора проводила надзвичайно цікавий воркшоп. І тема сьогоднішнього виступу – чи варто приховувати дисертаційні скарби? Я ще хочу сказати, що Ірина представляє компанію Clarivate, яка є спонсором нашої конференції. Щиро вдячні за це. Пані Ірино. Дякую, пані Дір колекс. Я перекладу з вашого дозволу. Можна для наших іноземних колег вступне слово, так? Dear colleagues, so now the floor is given to Ms. Tikhonkova Irina, who yesterday held great workshop. The topic of her presentation is should the dissertation treasures be hidden? And I would like also mention that Ms. Irina is the representative of company Clarivate, which is the sponsor of our today's meeting. So Ms. Irina Tikhonkova, you are very welcome. Thank you for your kind invitation, and dear colleagues, congratulate with this really nice conference that gather all us from different countries, in from different place, but in one place. Дуже дякую всім, шановні. Давайте я. Ви будете подвійно, так? І українською, так. І англійською, так? Я вам дам можливість говорити англійською. Це така практика, яку започаткувала пані Ярошенко, вона дуже позитивна. Зрозуміла, пані Ірино. Добре, тоді переклад не потрібен. Все, вимикається. Хочу подякувати організаторам конференції, в першу чергу пані Тетяні та її команді, оскільки будь-яка конференція – це в першу чергу робота команди. Дякую за те, що нас зібрали. Ми будемо говорити про дисертацію. So the topic is about dissertation and thesis. Чому ми будемо про це говорити? Тому що наприкінці 2021 року компанія Clarivate придбала ресурс ProQuest. So we are talking about our new resource that came to our company from acquisition of ProQuest. PQDT, or ProQuest Dissertation and Thesis Global, it's databases that contain more than 5 million records and more than 3 million full records of dissertation and thesis that collect from more than 60 countries, and more than 4 million users have access to this database. Сьогодні ми будемо говорити про повну текстову базу дисертації, про квест дисертації та випускні кваліфікаційні роботи, яка налічує більше ніж 5,6 мільйонів записів та більше ніж 3 мільйони повнотекстових записів як дисертацій, так і випускних кваліфікаційних робіт. На сьогоднішній день представлено 60 мовами з 60 країн, і більше 4 мільйонів установ надають свої дисертації для того, щоб з ними могли ознайомитися науковці з усього світу. Why it is important? It's important as only 8% of results that we present in our dissertation after we'll published. Лише 8% даних, які ми можемо знайти в дисертаціях, далі будуть опубліковані. Тобто науковці втрачають майже 92% наукового контенту, який може бути їм цікавим. Там можуть бути методи, там можуть бути нові дані, там можуть бути якісь теорії, які вже перевірені, якими, наприклад, не варто слідувати. It is very easy to find dissertation using ProQuest Dissertation Thesis Global. Just click your topic and you will get dissertation and you can found full text. Дуже просто знайти дисертацію. Ви просто заходите за своїми ключовими словами, знаходите тематику, в один клік отримуєте повний текст. При цьому на даному слайді презентована робота з Болгарії, як ми бачимо, тобто вона болгарською мовою, тобто кирилицею, нема обмежень щодо літери, які використовуються. It's very it's a pleasure to present our new database on Web of Science platform. You can select ProQuest Dissertation and Thesis Citation Index and get
All refractive data from Request Dissertation Thesis Global. В липні місяці цього року з'явилася 17-та база даних на платформі Web of Science. Ви можете обрати цю базу даних, вона без додаткової плати, і зробити пошук за своєю тематикою в дисертаціях, які представлені в компанії Request. Це дозволяє вам отримати повну картину не лише щодо тих даних, які опубліковані в статтях, матеріалах конференції, але також і в дисертаціях. So you will get the full pictures of all results that you can get from all hours of all. Ця колекція логічно доповнює всі етапи, які є: дисертація, припринти, конференції, journal articles, dataset, patents and books. Я думаю, що це не потребує перекладу, і до того ж слайди є англійською. Using Prequest Dissertation Thesis Global, you will get additional 75% of knowledge that can be useful for your research. Ці дані дозволять вам мати повну картину. І з липня місяця є можливість користуватися базою даних. Просто виберіть базу даних або можете обрати всі бази даних і отримати дані не лише зі статей, не лише з монографій, не лише з інших баз даних, які на платформі, але і з дисертацій. І наприкінці року до цих даних також додадуться дані щодо цитування. So currently we can have access to referative data, but at the end of the year we will get also citation data for dissertations that present at this platform. Пошуковий запис виглядає так само, результати виглядають так само, тобто не треба додаткового навчання, як користуватися. Можна налаштувати повідомлення на нові документи, можна проаналізувати результати, можна подивитися, з яких установ, якими мовами, за якою тематикою. So all searchers features and analysis features available also for Prequest Dissertation and Thesis Citation Index, and it's very similar to other databases that presented at the Web of Science platform. Також, якщо науковець має дисертацію, яка представлена в цій базі даних, він може додати її до свого авторського профілю і таким чином показати свої досягнення. So it is very easy to add your dissertation or thesis to your author's profile, and more than 9,000 organizations will have access to your data. І після інтеграції ресурсів, які є в ProQuest, які є в Web of Science, в один клік з реферативної бази даних на платформі Web of Science ви переходите на повнотекстову базу ProQuest. ProQuest повнотекстова потребує окремої передплати, але якщо у установи є два ресурси, вони достатньо легко інтегруються. So if your organization have access to Web of Science and ProQuest dissertation full text database, in one click you will go from one platform to another. Але що з нашими дисертаціями? І оскільки я побачила колег з Казахстану, то, звісно, перший пошук був за Казахстаном. Ми знаходимо 60 дисертацій, всі вони представлені з університету Нарікбаєва КазГУ. Але ще 2 місяці тому цих даних не було, тому що саме ця установа була першою, яка підписала договір і вже розмістила дисертації, вже вони доступні всім науковцям світу, які користуються цими ресурсами. So, only few months ago there was no dissertation from Kazakhstan, but the Нарікбаєв КазГУ University was the first organization that signed contract and deposited their dissertation, and now you can have chance to check it, to read it, to download it. Якщо ми подивимось на інші країни, пробіглась по програмі, обрала кілька країн. Ми можемо знайти 98 з Філіппін, ми можемо знайти більше 1200 з Угорщини, ми можемо знайти більше 3 мільйонів записів зі Сполучених Штатів в цій базі даних, але лише 4 з України. Якщо буде більш детальний аналіз, то ми побачимо, що ці 4 дисертації – це є роботи, які з університету Яна Казиміра, який в 1934 році був у Львові, і, відповідно, ця територія рахується зараз українською. Але
Ці дані, ці результати зміняться дуже скоро, тому що Києво-Могилянська академія стала першою установою, яка вже підписала договір і яка вже почала розміщення дисертації за кілька днів, ну, можливо, тиждень. Вони пройдуть перевірку технічною командою і будуть розміщені і в повнотекстовій базі даних, і з'являться на платформі ProQuest. We can select country and we can check the number of dissertation from your country and we can found 60 from Kazakhstan and more than 3 million from United States. If you would like to deposit your dissertation, it's very easy. Чому це важливо? Why it is important? Тому що розміщення дисертації лише в вашому репозитарії, звісно, збільшує їх видимість, але необхідно ще якимось чином довести науковців до вашого репозитарію. Так от, участь в цій ініціативі дозволяє привести більшу кількість людей до вашого репозиторію. So, request this, participation in this initiative allow you to bring more attention to your репозиторіум. Додатково всі авторські права зберігаються, тобто це має можливість, також може розглядатися як додаткова така, такий захист інтелектуальної власності. Яким же чином взяти участь? How to participate? There are two possibilities. One of them is automatic retrieval of your content from repositorium and it's very easy. You have to sign contract and after our technician just grab data from your repositorium and everything will be in our platform. But it depends of quality of your repositorium and the data that it is possible to retrieve from them. So, таким чином є дві можливості. Перший з них – це автоматичний збір даних, коли є така можливість, коли ваш репозиторій містить всі необхідні дані. Дані не так багато, це назва дисертації, прізвище автора, прізвище керівника роботи, дата захисту, ключові слова, резюме тощо, але бажано, щоб ця інформація була двома мовами і бажано так, щоб була можливість обрати саме ці дані, щоб не було міксу, що у нас тут і статті, і дисертації, ще щось, не зрозуміло, яким чином це можна вибрати. В такому випадку підписуються контракти, автоматично ці дані збираються. Для того, щоб взяти участь, необхідно написати відповідного листа, підписати договір, надіслати, коли ви будете писати листа з запитом на участь, необхідно вказати URL вашого репозиторія і відповідно висловити бажання взяти участь в цій ініціативі. So, it is easy to participate, just send an email to this address, be ready to sign agreement and be ready that be sure that your repository has all data that it is necessary. Або є альтернативний варіант, or it is possible to use another way, EDD administrator, it's a web depositing form that organization can use to submit any of their dissertation or thesis. Варіант онлайн подачі, він дуже зручний, простий для наших бібліотекарів. Це фактично створюється запис для кожної окремої дисертації з усіми тими полями, які є, тобто не дуже складно. Як взяти участь? Необхідно зайти на відповідний сайт, заповнити форму, вам буде наданий доступ, і саме в цій формі вже буде той контракт, який необхідно підписувати. Але знову ж таки можна звернутися або до мене, або за тими адресами, що є, підписати контракти, тоді буде простіше. So the EDTT administration for participant is necessary to go through the link and fill the form waiting for some period of time and you will get access to your own environment for depositing form. Більше 800 університетів беруть участь в цій ініціативі з усіх країн, тобто не можна сказати, що це для якоїсь однієї країни. So you will be at a really good family from different countries. Це дозволяє підвищити і промотувати і ваш університет, і вашу репозиторію, і вашу бібліотеку. So it's unique possibility to promote your organization. Після того, як дисертації будуть розміщені, у вас завжди буде доступ до панелі інструментів, де можна буде проаналізувати, яким чином, які дисертації, де використовуються, тобто хто
хто їх читає, з яких країн, з яких установ. І це також є тим інструментом, який дозволяє вам будувати нові і цікаві колаборації. So it's after uploading, it would be possible to check the interest into your dissertation or thesis and who download, why download, organization, countries and so on. Тому висновок простий, не ховайте ваші скарби, будь ласка, покажіть їх світові. Якщо є якісь запитання, можете написати мені або є адреси, за якими можна звернутися. So do not hide your treasure, please contact us and we will be work for you just to show your treasure all over the world. Хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що у нас є можливість зустрічатися на наукових подіях, на наукових конференціях, навіть якщо віддалено. Шкода, що сьогодні маю відрядження, тому не було можливості приїхати до Дніпра, але сподіваюся, що колись у нас буде така можливість. Якщо є якісь запитання, рада на них відповім. Dear colleagues, so Ms. Irina Tikhonkova, thank you all for your participation and attention. And if you have some questions, you are very welcome to put them in the chat. І пані Ірина, скажіть мені, будь ласка, от щодо контракту. Контракт повинен заключити і підписати сам автор дисертації. Установа. Установа. Має установа. Саме тому, чому контракт, тому що установи, як правило, врегульовані питання з авторами. Коли вони розміщують, якщо вони врегульовані, то тоді установа може підписати цей контракт. Бо в інакшому випадку необхідно, автор може сказати, що я не дозволяю розмістити. Тобто, ну, в принципі. Тому я знаю, що деякі репозиторії, деякі установи при підписанні контракту з науковцями, вони мають такий пункт, що все має бути розміщено в репозиторії. Тобто, якщо таке є, то цей договір з Clarivate, він не є ексклюзивним. Тобто, дисертація, звісно, може бути в репозиторії, в інших якихось місцях, де може бути дисертація. Але нам необхідно, щоб був дозвіл на розміщення цієї інформації. So speaking about contract, so it is necessary that the institution should be involved, and I'd like to mention that this contract with Clarivate is not exclusive, but we need the permission of the institution. For example, because the author can say that I didn't give my permission. Ще, будь ласка, питання до пані Ірини. Будь ласка, активніше в чаті наші зарубіжні колеги, запрошую кожного. Пані доктор Малабан, якщо можна, організуйте аудиторію, мабуть, у вас є питання. Please, our dear foreign participants, if you have any questions, so you are very welcome. So, Dr. Malabhan, if you can, if you will, so just organize your audience to ask some questions. Probably you have them. Дякую, пані Ірина. Як тільки в нас будуть з'являтися запитання, ми з вами безумовно зв'язуємося для того, щоб або користувач може з вами особисто зв'язатися для того, щоб прояснити таке питання. Дуже зараз цікаво. Розміщу презентацію в чаті, також надішлю організаторам, так як ми завжди працюємо. Так. І ще раз вітаю з конференції. Перепрошую за те, що не зможу завтра взяти участь, буду, на жаль, в дорозі. Але дуже дякую за можливість бути з вами. На все добре. Дякую. Ви завтра в Узбекистані, так? Да? Ну, по дорозі в Узбекистан. 2 доби. Thank you so much, dear organizers of the conference and dear participants. So I'll give my presentation into the chat. So, and if you have any questions, so you can write them. And I'm sorry that I will not be able to participate tomorrow. I'll be on my way to Uzbekistan. So thank you so much once again. And thank you for the conference.